Bagyírás. Hogyom. Porta, porta! Кому? Шість оханьто. Лапка, лапка, є лапка. Дай йому лопту затворений, дай йому лопту. Як дан айнзат. Дай друга справа, справа. Ну, ще мало, давай бій гол. Чого? Пітер, ком. Пеніл. Пеніл. Справа двой. Вот.
Ви дивитесь інформаційну програму «Вчасно» в студії Мар'яна Лошак. Вітаю і у цьому випуску дивіться. Понад 11 мільйонів гривень не вистачає Закарпаттю для 100% забезпечення потреби хворих в інсуліні. Ціну проїзду маршрутках Ужгорода можуть підвищити цього тижня. Питання про зміну тарифів розгляне міськвиконком у середу 28 березня. Пробне ЗНО на Закарпатті склали 3,5 тисячі школярів. Сьогодні відзначають День Національної гвардії України. Підрозділ був створений на базі внутрішніх військ, до нього увійшли і добровольці. Ціну проїзду в маршрутках Ужгорода можуть підвищити цього тижня. Питання про зміну тарифів розгляне міськвиконком у середу 28 березня. Проект пропонує збільшити ціну до 5 гривень. Таку суму запропонувала Асоціація перевізників Ужгорода ще у вересні минулого року. В обґрунтуванні вказано, що з часу попереднього збільшення тарифу ціни на пальне зросли 1,5 рази, мінімальна заробітна плата у 2,5, а ціни на запчастини збільшилися на 10%. 260 пачок цигарок намагався перевезти через кордон громадянин Словаччини. Правоохоронці пункту пропуску Ужгород виявили контрабандний тютюн у паливному баку, тютюнові вироби та легковий автомобіль Volkswagen вилучили. Загальна сума оцінки конфіскату склала понад 13 тисяч гривень, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. 54 крадіжки електроенергії виявили за тиждень працівники Закарпаття Обленерго. Більшість випадків – 47 – зафіксовані серед населення, ще 7 – серед приватних підприємств. Найбільше незаконних втручань в електромережі виявили у Тячівському районі 12 порушень. Найчастішими залишаються самовільне підключення, встановлення прихованих перемикачів і пошкодження пломб на лічильниках. На переїзді вантажний потяг врізався у Land Rover. Інцидент стався вчора, 25 березня, на Виноградівщині. На місці події поліція встановила, що машина рухалася з Хуста в напрямку села Велика Копання Виноградівського району, а потяг прямував до селища Королево. Land Rover зачепив поїзд на залізничному переїзді, авто відкинуло, водій одержав травму плеча. Його доставили до Виноградівської лікарні. Життю чоловіка зараз нічого не загрожує, повідомили у відділі комунікації поліції Закарпаття. 12 тисяч гривень пропонували іршавським поліцейським родичі підозрюваного у розбої. Про це інформує Департамент внутрішньої безпеки Нацполіції України. 20-річного чоловіка раніше взяли під варту за рішенням суду. Згодом до кабінету заступника начальника районного відділення поліції прийшли мати затриманого та його старший брат. Вони запропонували гроші, аби чоловіка звільнили з-під варти. Чоловіка і жінку затримали на місці. Розпочато кримінальне провадження за пропозицією неправомірної вигоди службовій особі. І відмовилися від хабара і ужгородські патрульні. Вчора близько 21-ї години на вулиці Минайській поліцейські зупинили Крайслер. Його водій перетнув подвійну суцільну смугу. Під час перевірки документів чоловік запропонував інспектору 500 гривень, аби той не складав протокол. Патрульний спробував відмовитися, але водій наполягав і погрожував, що зателефонує знайомим і вирішить питання по-іншому. На місце патрульні викликали слідчих та передали їм водія для з'ясування обставин. І з 25 березня до 15 травня не можна рибалити на більшості водойм Закарпаття. Розпорядження про заборону вилову в рамках місячника охорони водних ресурсів підписав голова ОДА Геннадій Москаль. А з 1 квітня до 15 червня триватиме ще одне обмеження – на період нересту риби та розмноження диких тварин у природно-заповідному фонді заборонять використовувати моторні човни, а також проводити вибухові роботи, феєрверки та рубки лісу. І з переліком місць, дозволених для любительського рибальства, можна ознайомитися на офіційному сайті Держрибагентства. Понад 11 мільйонів гривень медичної субвенції не вистачає для 100% покриття потреби хворих в інсуліні на Закарпатті. Через це голова ОДА Геннадій Москаль направив лист у Міністерство охорони здоров'я з проханням збільшити обсяг медичної субвенції для області. Любов Васильовка хворіє на цукровий діабет другого типу вже 18 років. 8 з них жінка є інсулінозалежною. Щодня по 4 рази в день Любов Михайлівна вводить внутрішньом'язову необхідну дозу препарату. Раніше інсулін жінка отримувала безкоштовно. Вже із січня 18-го року за інсулін доплачую, тому що глікований гемоглобін, цукор глікований, перевищує норму. Доплачується 10%.
податків це порядка 170 гривень. В місяць? Да. Якщо платити повністю за інсулін, це буде катастрофа. Тому що зарплати на лікування буде замало. Від 300 до 1000 гривень в місяць коштує інсулін для різних хворих. Видають цей препарат в аптеках за рецептом безкоштовно і відшкодовують його вартість державного бюджету. На Закарпатті понад 6 тисяч інсулінозалежних. Аби повністю забезпечити їх медикаментом, необхідно майже 33 мільйони гривень в рік. За медичною субвенцією Закарпаття отримало на 11 мільйонів менше. Фактично кожного місяця дефіцит виникає близько мільйона гривень і до кінця року він становить 11,2 мільйона гривень. Поки що джерела покриття цього дефіциту на Закарпатті немає, вони можуть бути різними, але поки що не визначені. Щоб не допустити цей дефіцит, нам потрібно шукати якісь кошти або в місцевих бюджетах, або в обласних бюджетах, або, можливо, це буде дофінансування з Міністерства охорони здоров'я. За регламентуючими документами це може бути співфінансування обласних, місцевих та центрального бюджету. Прогнозований дефіцит може виникнути в другій половині року. Лист облдержадміністрації, за словами Ярослава Галаса, Кабмін має розглядати 28 березня. Речник голови Закарпатської ОДА каже, якщо медичну субвенцію не збільшать, різницю коштів відшкодовуватимуть з обласного бюджету. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання вперше відбулося 24 березня. На Закарпатті загалом зареєструвалися 4280 школярів, з них найбільше на перший тест з української мови та літератури – понад 3700. 146 старшокласників не прийшли до пунктів проведення пробного ЗНО. З подробицями Діана Фуско. Ужгородська 11-класниця Емілія Моргентал хоче вступити на медичний факультет. Пробне ЗНО складала з одного предмету – української мови та літератури. Для того, щоб подивитися саму процедуру ЗНО, як це буде відбуватися, щоб розрахувати собі правильно час, чи я встигну, чи не встигну, враховуючи те, що треба ще написати твір. Ніколета Щербанець зареєструвалася на два пробні тести з української мови та літератури та з географії. Планує вступити на економічний факультет за спеціальністю фінанси і кредит. Класниця розповідає, що в інтернеті проходила аналогічні тести за попередні роки. Реєструвала, щоб знати, яка там буде атмосфера, щоб я на основному ЗНО не панікувала. Тут прийдуть, пояснять так, як буде це на основному ЗНО, і мені буде краще, зрозуміти та атмосфера, яка там є, і буде менше хвилювання. Лічені хвилини до початку пробного ЗНО. Об 11-й годині – початок. Результати зможуть практично самі учасники пробного ЗНО визначити собі, якщо вони відповіді відправлять на свою сторінку у своєму кабінеті, так, на інтернет-ресурс. Протягом 3 днів поспіль вони мають можливість свої результати відправляти і отримати приблизний бал. Складання тестів пробного ЗНО, як і основного, дається 3 години. Чи було складно і яка ж атмосфера, запитуємо школярок. Сама процедура ЗНО дуже мало відповідала справжньому ЗНО. В аудиторії сиділо 15 людей, кожен робив те, що хотів. Вчителі дивились, але не так все було насичено. Мова була відносно складності, написати можна. Література було такі питання, що взагалі не зрозумілі. Ми в школі, може, і проходило таке, але не акцентувало на цьому увагу. Наступне пробне ЗНО відбудеться за тиждень. 31 березня складатимуть тести з 9 інших предметів. Це історія України, іноземні мови, біологія, географія, фізика, хімія та математика. ЗНО для іноземних студентів запровадить Міністерство освіти і науки України. Тести планують ввести після першого курсу з тієї мови, якою вони навчаються. Про це під час виступу на першому українському форумі міжнародної освіти сказала міністр освіти Лілія Гриневич. Переведення на другий курс буде можливим лише за умови успішного складання такого іспиту. На цьому все. Гарного вечора і до зустрічі.
27 березня.